підозру в зловживанні владою оголосила меру Львова Андрію Садовому спеціалізована антикорупційна прокуратура. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив сам Садовий. За його словами, йдеться про справу щодо будівництва індустріального парку в Рясному. Це в Шевченківському районі Львова. В 2015 році місто Львів на відкритому інвестиційному конкурсі залучило інвестора – компанію CTP. Ми від цієї компанії за землю отримали 54 мільйони. Було поле, де корови паслися. На цьому полі компанія має збудувати індустріальний парк. Починаючи з 15-го, 16-го і далі, блокування зі всіх сторін на рівні влади державної, генеральної прокуратури. За той час компанія CTP збудувала парки в Румунії, в інших країнах. Речниця спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк сказала Суспільному, на тепер не володіє детальною інформацією щодо підозри Андрію Садовому.